Ну що, друзі, ми продовжуємо. Ранок на М-студіо триває і повернулися до вас вже не самі, а з нашим сьогоднішнім гостем. Ми раді вітати. Завітав до нас Олександр Шершин, голова громадської організації асоціації фахівців туристичного супроводу. Доброго ранку. Доброго ранку. Всіх доброго ранку і всіх з завершенням новорічного циклу свят. Ну, от, власне, сьогодні будемо говорити, підбивати підсумки туристичного сезону минулого року, ну і вже початку цього. Поговоримо трохи про те, чим же він ознаменувався. І все ж таки, от що трапилося цікавого цього року? Хороший був сезон чи все ж таки не дуже? Ну, якщо брати 2018 рік в цілому, то рік досить хороший. Ми бачимо, що пікові періоди, пікове навантаження стало меншим. Це на травневі, на День Незалежності, на вихідні дні. Однак воно зберігається. І те, що люди стабільно їздять в наш край протягом року. Ось, напевно, вересень, жовтень, листопад були чи не найактивнішими за останні років 5. Ну і ця тенденція у нас спостерігається вже років 5. Я думаю, що буде продовжуватись, тому що один із найважливіших факторів туризму – це стабільність. А то якщо брати окремо новорічно-різдвяний цикл, то можна його назвати провальним. Чому? Чому? Ну, є об'єктивні причини, є причини, які виникли цього року. Об'єктивні причини – те, що я зараз не буду брати всі регіони, тому що от якщо ми беремо гірськолижні комплекси, якщо там є сніг стабільно, починаючи з першої половини грудня, то у них все добре і на новорічні свята, тобто люди туди доїжджають, вони мають себе чим зайняти. Якщо ми беремо Ужгород, наприклад, Мукачево, інші низинні міста, то тут виникає ряд проблем. Справа в тому, що з одної сторони ми хочемо розвивати туризм, а з іншої у нас праздники то святої. І 31-го, півдня 1-го. Заклади закриті. Все закрите. 6-го, 7-го. Ну, цей рік трохи краща ситуація, ніж минулі роки, однак все рівно. Ти людина, яка потратила купу грошей, щоб купити цю новорічну путівку, приїхала сюди, а тут тебе чекають півтори дні Рамадану, чи два дні, коли все закрито і ти не можеш повноцінно відпочити. Однак тут можна ситуацію дещо виправити, працюючи заздалегідь з групами, з маршрутами. Це вже робота тих, хто надає туристичні послуги, щоб спланувати людям маршрут і конкретні дні так, щоб вони не відчували того, що тут нічого не працює. Тобто ви сказали, що все ж таки десь ситуація покращилася. Про покращення те, що частина закладів все ж почала працювати. Однак я лише сказав про об'єктивні причини. А є ще причини, які конкретно цього року. І знову нам сюрприз доставила наша чудова Укрзалізниця. Так, ми вже сьогодні говорили про неї і, власне, в чому справа? Вони апелювали до військового стану, який також дався в знаки, тому що частина, все ж третина десь відмовилася їхати саме через впровадження цієї процедури. Однак тут долучився і основний український перевізник. Справа в тому, що білети починають продавати за 45 днів до певної дати. Тобто, якщо ви хочете приїхати 30-го числа, за 45 днів має відкритися продаж на ваші білети, ви маєте купити цей квиток і вже спокійно їхати сюди. Сталося так, що в середині листопада продаж квитків не відкрили, пообіцяли, що 1 грудня відкриють. 1 грудня військовий стан, перебачте, не відкриваємо, потім було 9, і потім більш-менш воно все нормально почало продаватися 15 числа. Перед тим також були продажі, однак між 1 і 9, однак як тільки оголосили про початок реалізації квитків, сервер упав. І фактично люди не могли купити квитки для того, щоб потрапити на закриття. І не те, що не могли потрапити сюди, ще й жахливе логістичне планування. Я розумію, що для касирші десь в Харківській області, в Одеській області, що Закарпаття, що Львів, це все одне. Однак, якщо ти працюєш в такому відомстві, в карту деколи треба дивитися. Ми мали кілька випадків, коли людям продавали квитки до Львову, а це вже здорожчує тур гривень на 400, тому що людину якось з Львова сюди треба доставити.
Плюс півдня втрачається в перший день туру, півдня втрачається в другий день туру. Ну, словом, не дуже професійна робота від офіційно найбільшого перевізника в Україні. Якщо говорити ще про проблематику, то з якими проблемами зустрічалися в минулому році, в минулому туристичному сезоні? Та вони, в принципі, не змінилися. Деякі трохи покращились. От варто відзначити, що дороги в нас потихеньку ремонтують. Тобто ми постійно лаємо десь там відповідні служби за те, що це не робиться. Однак потрохи воно робиться. Дороги в туризмі – це основне. Інший момент, що от інші інфраструктурні питання, вони так залишились. Тобто недостатня кількість громадських вбиралень, як на тих же дорогах, так і в туристичних місцях. Ну і те, що до нас важкувато все ж таки добратися, маємо сподівання, що все ж таки, що ці ініціативи з аеропортами, вони будуть реалізовані, тому що, ну, умовно, там бабуся із Швеції, так, ну, вона не приїде сюди в основному через політичну складову, так, тому що, ну, як там також говорять, що у нас бойові дії, і ніхто на карту не дивиться, що вони за 700 кілометрів, більше ніж за 1000 кілометрів від Закарпаття. Однак інша проблема, що там звикли як подорожувати. Купив квиток в аеропорту, поїхав на ходу собі в мобільному додатку, забронював готель, приїхав сюди, тут вже отримуєш відповідні послуги. Поки в нас нема аеропортів, ну, з цим буде трохи проблематично, тому що найближчі – це Дебрецен і Львів. Однак це також вже дорожчий, власне, тур. Ви задали про готелі. От готельно-ресторанний комплекс взагалі, наскільки можна казати, що є покращення у цій сфері, оскільки дуже часто від наших відвідувачів чути, що працювати ще в цьому напрямку, що сфера обслуговування дуже-дуже погана у нашому регіоні. Ну, знаєте, ті заклади, що працювали добре минулі роки, вони і продовжують працювати. Там за винятком кількох закладів громадського харчування, вони продовжують вдосконалюватися. Тут як? Тут є дві проблеми. Проблема самих закладів, менеджмента самих закладів, а друга проблема – це, що маємо постійну плинність кадрів, зокрема, це пов'язано з тим, що дуже багато людей виїжджають за кордон, і ви не встигаєте нормально підготувати спеціаліста, плюс і оплата не така висока, як хотілося б, напевно, тих, хто працює в закладах громадського харчування. Ще трохи розкажіть, будь ласка, про напрацювання у цій сфері. Тобто ви зробили певні висновки, що далі, чи будете якось радити Укрзалізниці, скаржитися, якось придумувати, як виходити з цієї ситуації? А там іще один сюрприз з'явився. Укрзалізниця не припиняє тішити, як так, ви зрозуміли. Запровадили нові тарифи, ну, напевно, і у вас вже в випуску новин це було, що дорожчують і перевезення на 12% і чудова постільна білизна з 30 гривень 50, скоро дешевше буде купити свій набір і його постійно возити за собою. Крім того, з'явилася така штука, як підвищили плату за бронювання квитків. Тобто туроператори або ті, хто займається організацією дитячих груп, та навіть не лише дитячих груп, а й спортивних груп, вони стараються перестрахувати себе і зарезервувати квитки. Раніше плата за таку резервацію коштувала 30 гривень. Тобто ви 30 гривень давали і за вами там стовбили це місце. Зараз з 30 ця плата підвищилась до 200. Ну, можна порахувати в скільки разів. З одної сторони, цю ініціативу обумовлюють тим, щоб не було спекуляцій, що люди часто жаліються, що от в пікові дати на свята вони не можуть доїхати. Так, до речі, з 15 грудня до 15 січня взагалі онлайн бронювання, онлайн купівля квитків, наскільки я знаю, була заборонена, тобто якраз зроблено для того, щоб люди могли доїхати. І все ж таки Укрзалізниця каже, що дуже багато спекулянтів, які бронюють квитки і вже безпосередньо за кілька годин до відправлення квитки з'являються у продажі, і Укрзалізниця внесе великі збитки. Це правильне зауваження, тобто воно має місце бути. Але якщо, ну, спогодьтеся, 200 гривень в одну сторону – це не такі малі гроші, тобто їх би варто було вже включати в ціну квитка. Тобто воно не включено. А так, ви просто платите за резервування, за місце. От у чому основна проблема. Тобто вже дешевше цей квиток купити і мати. Ну, не дешевше, але якось...
Там є своя специфіка. Напевно, що воно десь так і буде. Однак воно досить б'є по внутрішньому туризму, тому що щоб ви зібрали групу, спланували групу, ви маєте розуміти, що у вас і як, і що у вас є на руках. Тобто групи часто збираються не один навіть місяць, а і півроку можуть збиратися як на новорічні свята. У когось це краще йде, у когось це гірше йде. Ви маєте бути впевнені, що група ваша доїде. Зараз такої впевненості не було. Так, в мене ще виникло питання. От стосовно туристів, який сезон, який період можна вважати в році найуспішнішим, коли найбільше туристів приїздять саме на Закарпаття, що вони хочуть побачити і звідки зазвичай вони? Це також треба дивитися по регіонах. Якщо брати Рахівщину, Міжгірщину, то там от зараз іде хороший період, тому що достатня засніженість. На Рахівщину зараз можна доїхати, так, є прямі поїзди з Харкова і з Києва. Звичайно, що літо мандрівки по горах. Якщо брати низинну частину Закарпаття перед гірську, то це осінь, весна. Це якщо брати напливами сезонними, тому що весною ми маємо шафрани, ми маємо сакури, все цвіте, травневі свята, тобто люди хочуть сюди їхати, тому що в Закарпатті в той час найкомфортніша температура для перебування. Ну і осінній період, пам'ятаєте цей листопад, температури до плюс 12, плюс 15, золота, прекрасна просто осінь. Ще до кінця жовтня можна було спокійно ходити в походи, в гори за невеличким навантаженням, тобто дуже і дуже вдалий сезон. Ну і літо вже котрий рік, воно тут стабільно багато людей і протягом червня, протягом липня, протягом серпня. Тобто можна сказати, що 10 місяців Закарпаття більш-менш воно завантаженим туристами. Найбільший провал по відсутності людей – це кінець листопада, перша половина грудня. Ну і далі друга половина січня – ну і майже весь лютий. І все ж таки, туристичний сезон успішний цей був? Якщо не брати до уваги новорічно-різдвяні свята, то цілком можна його назвати успішним, однак є ще куди розвиватися. Ну що ж, будемо вам бажати набагато кращого наступного туристичного сезону. Дякуємо, що завітали до нас. Олександр Шершин, голова громадської організації Асоціація фахівців туристичного супроводу, був у нас в гостях. Прощаємося з гостем, але не прощаємося із вами. Попереду в нас все тільки найцікавіше.